Це котельня, яка подає опалення до центру Тернополя. Сьогодні в місті стартував опалювальний сезон, тож біля обладнання цілодобово чергують працівники Тернопільміськтеплокомуненерго. Котельня фактично вже вона має працювати в автоматичному режимі. Зараз вже монтаж закінчується, але от ще на перших порах ми слідкуємо, щоб воно все нормально в автоматичному режимі робило. У центральній частині міста в будинку на вулиці Івана Франка живе тернополянин Сергій Чернишов. Тепліше стало, я дуже дякую, що включили опалення. І зараз вже то було так, знаєте, сумно. А от батареї зараз, дивіться, тепленькі. Ну, не гарячі, як було колись, що торкнутися, але дух є. Загалом уже подали опалення у 726 будинків, розповів начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. Також дошкільних навчальних закладів 36 з 38, тому що два дошкільні заклади вони відмовилися від подачі теплоносія в зв'язку із ремонтом внутрібудинкової мережі і влаштування бомбосховищ. Також шкільні навчальні заклади теж подано теплоносій. На запитання, якою буде вартість опалення, Михайло Горбань відповідає так. Кабінет міністрів України заборонив піднімати тарифи на теплову енергію і на гарячу воду під час військового стану, а також по закінченню його протягом 3 місяців. Тариф залишається на такий, як був минулого року. В області ж розпочали опалювальний сезон 33 громади з 55, повідомили в обласній адміністрації. Діана Качуровська, Андрій Прокоп'єв, новини на Суспільному. Тернопіль.